Добре, також маємо скайп вімкнення. Це Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ. Вечір добрий, пане Романе, слава Україні. Добрий вечір. Багато хто... Добрий вечір, колеги, героям слава. Та раді вас бачити, насправді багато хто... Багато хто з нашої аудиторії вже точно бачив ваше звернення, яке ви записали там буквально кілька годин тому, про Миколаїв. Поділіться з нами, якщо можна там сказати, де ви є, чи що ви знаєте про Миколаївщину саме, які зараз є от останні новини? Ну, те, що ви бачили в моєму зверненні, я був в населеному пункті Снігурівка. Воно звільнене, воно під контролем наших збройних сил, і також майже зараз можна говорити, що майже вся Миколаївська область теж звільнена. Там є питання, от правобережна саме мається на увазі, тому що там на лівому березі є 5 кілометрів Кімберської коси, яка, на жаль, ще у нас не звільнена. Противник ще там, і я сподіваюся, що в перспективі ми це теж звільнимо. А як це зараз виглядає, пане Романе? Тобто вони забирають свою техніку, свої війська, відходять з того, що можна говорити? Тобто от який це вигляд має? Що по собі залишають? Ну, я скажу, це не таке бігство, яке ми спостерігали в Харківській області, коли наші сили оборони дійсно їх, скажімо, заставили бігти і кидати все. Видно, що цей відхід був запланований заздалегідь, вони готувалися за багато часу, я думаю, там, може там тижні, може там до тижня, але те, що вони його готували, і потім поступово почали відходити. Да, нас зараз вся країна каже про те, що ми просто спостерігаємо за тим, що вони не йдуть на лівий берег, а просто відходять. От і ми спостерігаємо тут, що вони відходять. Які буде дійсно, ми думаємо про те і зважаємо на те, що це там десь може бути пастка, або росіянам вірити не можна. Так, наші сили оборони це враховують, але тим паче звільняються населені пункти. Наші сили оборони виставляють наші прапори, беруть під оборону наші населені пункти, наше населення. Ну і далі там проводиться фільтрація, все як має бути. І сказати, що вони там багато щось собою по собі залишають. Я ще раз кажу, це видно, що був плановий у них відхід, що вони його планували заздалегідь. Тому таких трофеїв, як на Харківщині, які були, пам'ятаємо, да, ми по всіх засобах масової інформації, тут ми не спостерігаємо. Вони досить, скажімо, навчилися. Це у них вже четвертий відступ за останні 2 місяці, в який їх заставили наші сили оборони йти. Тому вони вже навчилися відступати, і вони виставляють підрозділи прикриття, відхід, інші підрозділи їх прикривають, тому це такий у них централізований і спланований добре відхід. Дійсно, наші збройні сили, попри те, що вони залишають за собою сильно заміновані території, залишають підрозділи прикриття, теж намагаються просуватися далі і звільняти наші території. Бажаємо насправді вам успіху, хай все проходить гладко. Роман Костенко, народний депутат України, а також якраз полковник СБУ і військовослужбовець, який зараз перебуває на Миколаївщині і ділився з нами тим, що зараз там відбувається.